Всім привіт! Мене звуть Іра, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас тема відео топ-10 міфів про вирощування сукулентів. Я сподіваюся, це також буде тема цікава новачкам, а можливо не тільки новачкам. Можливо, якщо ви і давно маєте справу з сукулентами, щось для себе новеньке дізнаєтесь. Але спершу я знову до вас з десертом. Але цей десерт куштувати не можна, тому що це свічка. А як я його зробила, дивіться у наступному відео. Я вже змонтувала. Сподіваюся, вам це відео також сподобається про свічку. Вона така ароматна, не можу. Її можна навіть не запалювати, а тримати як аромадифюзер, так, для аромату. Добре, а зараз ми повертаємося до наших міфів. Тож, поїхали. Можливо, в нас буде гучно, тому що сьогодні зранку знову літають шахеди, їх збивають, тому ось так. Поїхали. Міф перший. Сукуленти взагалі не потребують води. Це абсолютний міф. У моєму попередньому відео я докладно розказала про полив, але якщо говорити взагалі, то сукуленти воду дуже люблять, але все залежить від того, які умови зараз для них створені, яка температура повітря і яка кількість світла або сонячного, або штучного. Тому поливати сукуленти треба нормально, так, але все залежить від умов. Я залишу посилання на попереднє відео, там про полив мені здається, докладно розповіла. Якщо виникнуть ще питання, з задоволенням вам відповім. Міф другий. Всі сукуленти мають однакові вимоги до догляду. Це також міф абсолютний. Чому? Тому що сукуленти – це не один різновид, не один вид рослин. Це величезна група з різними вимогами до умов їх вирощування. Дивіться, наприклад, лісові кактуси – це сукуленти, ехеверії – це сукуленти, звичайні кактуси там у мене стоять – це також сукуленти, хавортії десь у мене тут, сансів'єри. Ось тут хавортії – це все сукуленти, але вимоги щодо поливу, освітлення і температури навіть у них трішки, але різні. Звичайно, їх можна вирощувати в одному приміщенні, звичайно, там на балконі вони не ростуть, але все ж таки подивіться, наприклад, у мене ось ехеверії і там еоніум стоять тут, а сансів'єри і хавортії тут, де менше світла. І кактуси лісові висять на стіні подалі від сонячних променів. Це дуже важливо, тому що вони згорять, якщо їх сюди поставлю. Тому міф про однакові умови. І якщо хочете, у наступних відео я можу, наприклад, розглянути види вже сукулентів. Наприклад, красули, ехеверії, еоніуми, сансів'єри. Які відмінності у догляді за ними я спостерігаю на протязі цього періоду, що я їх вирощую. Тож, розібралися з цим другим міфом. Третій міф. Сукуленти люблять постійне пряме сонячне світло. Звичайно, це неправда. Навіть якщо сукулент найбільш невибагливий до сонячного світла, він витримує все. Якщо на нього постійно світити і мало поливати, то він згорить. Згорить прям як свічечка згорить. Тому притінка при надмірно сонячних променях необхідна, зокрема влітку. І такі періоди для сукулентів найбільш важливі – це перехідні. Наприклад, весна, коли було мало світла взимку, а потім навесні відразу починаються більше сонячних променів і багато сукулентів від цього страждають. Навіть не влітку, а навесні. Ось так. Тому постійне сонячне світло сукуленти не люблять. Деякі взагалі прямих сонячних променів не виносять. Це в нас вибухи. Вони погорять. А деякі, в принципі, нічого так, але притіняти все рівно потрібно. Тож, неправда. Міф четвертий. Сукуленти невразливі і невибагливі. В порівнянні з іншими рослинами можна сказати, що сукуленти найменш вибагливі і найбільш витривалі до перепадів температур, до зміни умов, але все ж таки, якщо шкідники літають десь поряд і нема чого їсти,
то вони сядуть і на ехеверію, і на еоніум, і на будь-який сукулент, якщо ви вирощуєте їх на подвір'ї, наприклад, або на відкритому балконі. Або якщо ви будете вирощувати надмірно поливаючи, також грибкові інфекції запросто з'являться на сукулентах. Тому робимо висновок, що так, вони більш витривалі до таких жорстких умов, але все ж таки, якщо зовсім неправильно за ними піклуватися, то і шкідники, і хвороби будуть. Ось так. Міф 5. Сукуленти очищають повітря в кімнаті. Боже, скільки кактусів загинуло від того, що їх ставили в темну кімнату біля комп'ютера, щоб вони там щось очищали те повітря. У мене в самої в дитинстві був такий нещасний кактус, який я ще й поливала постійно, і він відправився в сукуленторай дуже швидко. Сукуленти очищають повітря, як і будь-які інші рослини, тому що вони виконують цю функцію фотосинтезу і тому поглинають вуглекислий газ і продукують кислород, оксиген. І навпаки, вони дихають. Тому чим більша поверхня листочка, тим більше вони виділяють оксигену, кисню і навпаки. Чим менше, тим менше виділяють. Тож вирощувати одну ехеверію чи один кактус, сподіваючись, що вона там кисень буде продукувати, або чи там кактуси вирощували для того, щоб вони поглинали якусь там негативну чи радіацію від комп'ютера. Я вже не пам'ятаю. Це давно було, це дуже давно було, це було у 90-ті. Тож це міф, що там лише сукуленти, вони очищають повітря. Очищають всі рослини повітря. Чим більше лісів буде на планеті, тим більше буде очищене в нас повітря. Так, міф 6. Сукуленти можна вирощувати у будь-якому ґрунті. Це міф, абсолютний міф. Це нісенітниця. Чому? Тому що якщо ви посадите у заболочену таку, у чорнозем, наприклад, сукулент, без додавання будь-якого там піску, чи гравію, чи якогось розпушувача, та ще й будете гарненько поливати, то в болоті сукулент рости не буде. В нас, наприклад, на Хортиці, до речі, це Хортиця, ось ви бачите, дуже багато сукулентів ростуть, це седуми, да? Вони морозостійкі, вони там ростуть собі вільно. Так вони ростуть, здається, на каміннях, але якщо так пошурудіти, то видно, що там камінчики, що там пісочок, що там навіть ґрунт. Тому робимо висновок, що сукуленти будуть гарно рости, класно рости у пухкому субстраті, у пухкому ґрунті, навіть якщо його мало. Тому великий їм об'єм ґрунту, в принципі, не потрібен для життя. Лише для їхнього великого росту потрібен великий горщик. Докладно про субстрат для сукулентів я розповідала в попередньому відео, можете перейти глянути. Там я показала свій субстрат, який я використовую, замішую для вирощування сукулентів. Так, наступний 7-й міф. Закриті тераріуми добре підходять для сукулентів. Це взагалі, я коли це бачу, мені так шкода тих рослин, краще б вони їх зразу викинули. Коли продають там в епіцентрі чи де-інде, продають закриті ці вази великі, і туди напихали тих сукулентів, та ще й закрили зверху такою красивою бамбуковою якоюсь там кришечкою, і дарують, і кажуть, от ви його поставте, а бажано ще в темний куточок, і вони будуть рости. Звичайно, що це неправда. Якщо ви туди посадите тіланції, якийсь вид орхідей, вони епіфітні, вони спокійно будуть в таких умовах рости. Ще мха туди додасте, такого живого, сфагнуму, вони будуть рости. Сукуленти ні, не будуть. Це міф. Сукулентам потрібне сухе повітря, а не волога, як в цьому тераріумі, в цій вазочці. І потрібне сонячне світло розсіяне. Ну, або штучне світло, але багато. Так, тобто не підходять закриті тераріуми, в жодному разі не ведіться. Не підходять. Так, міф 8. Великі глиняні горщики завжди кращі. Ну, взагалі, великі горщики, да, кращі. Ну, краще для чого? Краще для того, щоб їх залити. Ці краще, так. Тому що треба зрозуміти, для чого ви вирощуєте сукулент. Якщо ви хочете розігнати його розмір,
звичайно, горщик повинен бути більший. Але не зразу ви берете манюсіньку дітку, саджаєте в отакий горщик. Особливо горщик без дренажних отворів. Це взагалі я не розумію. Як поливати, я взагалі не розумію в таких горщиках. Тож, якщо ви хочете розігнати сукулент до великого розміру, то горщик збільшуємо. Не відразу саджаємо в великий, а збільшуємо. Горщик без дренажних отворів намагаємося не використовувати взагалі. Якщо ви спеціаліст, якщо ви вже профі, до вас питань взагалі в мене немає, тому що я абсолютно не спеціаліст. Я як новачок з новачком розмовляю, що якщо ви ще не орієнтуєтеся, як ваша рослина, скільки вона потребує вологи, будь ласка, не саджайте. Інакше у вас великий ризик її відправити в цей сукулентний рай, що вона загине, вона загниє. Тому краще посадіть її в звичайний пластиковий горщик, або навіть в стаканчик можна, і зверху поставити гарненьке таке глиняне кашпо. Ніхто і знати не буде, який у вас там горщик. Хто там буде заглядати? А для краси буде естетично виглядати цей сукулент. І те саме, до речі, ще один момент, що для новачків я також дуже сильно не рекомендую, і сама це не роблю. Не посипайте зверху оціми камінцями. Якщо ви ще не орієнтуєтеся у поливі, не посипайте, будь ласка, камінцями, бо ви також не будете знати, коли поливати. Тому що, ось дивіться, до прикладу вже, якщо ви камінцями посипали горщик та ще й глиняний. Глиняний горщик важкий, камінці важкі. Так, на вагу ви перевірили, важкий. Ніякої інформації, чи просохла ця рослина, чи не просохла. Намагаєтеся щось там пальцем попробувати, камінці, що ви попробуєте? Вони наче сухі, а там всередині ви не знаєте. Добре. Що далі? Як перевірити? Ага, листочки стали в'ялі. Так від чого вони стали в'ялі? Від того, що ви їх давно не поливали? Чи від того, що вони вже загнили? І те, що ви кажете, ой, я поливала місяць назад, це нічого не дає. Тому що вони, можливо, вже тоді, місяць назад, загнили. Тому, якщо ви новачок, я вам рекомендую посадити спочатку звичайні ці наші горщики. У нас в Україні їх виробляють, отакі. Поставте, а зверху кашпо і подружіться зі своїми сукулентами. А потім, можливо, ви вже будете вирощувати і в глиняних, і в яких завгодно, і будете розуміти, що ви робите. До речі, туди ще про сукулентні садочки, тому що їх також саджають у великих горщиках, сукулентні садочки, але не всі рослини можна вирощувати разом через темпи росту сукулентів, через цю потребу в поливі, комусь більше, комусь менше. Але це я, напевно, розповім уже в наступному відео, бо це вже буде дуже довго. Так, міф 9. Сукуленти не потребують добрив. Також це міф, звичайно, тому що це живі рослини, живі організми, скажімо так, і вони, звичайно, потребують якогось харчування, скажімо, назвемо це так, харчування. Але це не все так просто, тому в попередньому відео я докладно розказала, як краще і чим краще підживлювати сукуленти, і для чого, що ви хочете від них, і розповіла там про свій досвід. А тут взагалі скажу, добрива треба, але не всі і не завжди, знову ж таки, і дивлячись для якої цілі. Тому що, наприклад, якщо ми беремо кактуси, чи звичайні, чи лісові, в період активного росту, в період, коли ми очікуємо цвітіння, звичайно, підживлювати можна, і треба. Те саме з аденіумами, коли вони починають активно рости, коли ми дивимося, що в них вже закладаються ці бутончики, також треба підживлювати. Якщо ми беремо якусь варігатну, еоніум також би треба в період активного росту, беремо варігатну ехеверію. Виглядає непогано, сидить собі, росте. Таку рослину я підживлювати не буду, тому що краще через пару років я просто пересаджу її в новий субстрат. Там буде знову ж таки трошки оцих поживних речовин, і для її росту, такого помірного росту, який мені від неї потрібен, мені цього буде достатньо. Тому докладно, як я сказала в попередньому відео, а зараз, наче відповіла. І ще туди ж, які добрива я використовую. У мене добриво Петерс, взагалі 2 добрива.
20-20-20 це 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію. Це я використовую для всіх декоративних рослин, які в мене є. І для сукулентів я використовую 10-30-20. Це означає 10 азоту, 30 фосфору і 20 калію. Азоту мінімально. Якщо знайдете, можна ще менше відсоток азоту, тому що для всіх сукулентів забагато азоту є погано. Вони починають витягуватися і рости як трава. Так. Угу. Ну, ми дійшли до 10-го міфу. І 10-й міф: усі сукуленти можна поливати однаково, наприклад, раз на місяць. Ну, звичайно, це міф, це також абсолютна нісенітниця, тому що сукуленти ми поливаємо по мірі необхідності. Навіть інші декоративні рослини, які ароїдні там, чи хвої, буває складнувато в один день поливати, да? Тому що хтось уже підсох, хтось ще не підсох, у когось корінчики побільші, тут корінчики поменші, з сукулентами ще складніше. Ну, звичайно, що, як я вже розповідала, оці піддони в теплу пору року я поливаю нижнім поливом. Тобто я залила водою і до ранку стоїть, ввечері залила, до ранку стоїть і вранці злила все, що залишилося. Ну, а зараз, наприклад, я поливаю цією грушею, я поливаю так потрошечку і дивлюся, ага, цей просох, цей ще не просох. Тобто вибірково поливаю, тому що влітку, в принципі, всі встигають підсохнути за пару днів, за 3 дні. Да? Тут така спека в мене страшна. А взимку все ж таки приходиться вибірково поливати, тому що не всі просихають однаково. Ну і вже не кажу про кактуси, наприклад, яким необхідна холодна зимівля майже взагалі без поливу. Ну, якщо вони ростуть в холодному приміщенні, як у мене. Лісові кактуси потребують більше вологи, їх частіше треба поливати. Ті самі сансів'єри, також у них інший режим поливу, їх не можна вже доводити до того, коли листя там стає м'яким. Так що полив більш-менш індивідуальний. Але це лише здається, що це складно. В принципі, якщо ви хоча б півроку повирощуєте сукуленти, ви вже призвичаєтеся до цього режиму, ви вже будете бачити, кому треба, кому не треба. Ну і, в принципі, якщо вже хтось пропаде, ну, значить так треба. Я філософськи дуже відношусь до втрати рослин, тому що бувають моменти в житті, коли рослини вже не спасають, знаєте, морально. Тому, не вижив, значить не вижив, значить не моя рослина, якось так. Так, міфи наче розібрала. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Почули, як нас тут гучно. Як я вже сказала, подивилися ще на нашу хортицю. Немає сонечка, не можу ніяко засняти, коли тут буде гарний вид. Можливо, вже коли листя буде, тоді вже буде симпатичніше наша набережна Запорізька. Все. Всім дякую за перегляд, за ваші теплі коментарі. Для мене вони надзвичайно приємні, тому що це мене мотивує щось далі робити. Бо сьогодні було трошки страшнувато. Ви чули, да, вибухи. Зранку літають ці шахеди по руслу. Все. Всім гарного дня. Па-па.